У Львові збираються влаштовувати мийні дні для безхатченків, щоб ті не відлякували туристів своїм виглядом. За неофіційною статистикою, в місті Лева майже 4 тисячі людей без певного місця проживання. Тож, як збираються втілювати таку ідею, з'ясовувала Христина Гашенко. Парки, ринки та смітники, а ще пункти прийому, склотари та макулатури. Саме там найчастіше вештаються безпритульні. Роман на вулиці майже 2 місяці. Після смерті дружини з дому його вигнала донька. Поки тепло, миється у місцевому невеличкому озері. Спокійно все. Покупатися, простиратися. І передати там речі? Сортує непотріб, біля смітників Надія. Я вон іду і на себе. Голову мию майже кожен день, як тепло. Грію вон бутилочка води, чи тої, до шампуні. Гарячу навіть мені з магазину подають 2 баклажки великі. Двічі на тиждень волонтер Віталій Іванов разом з колегами влаштовують обіди для безхатченків та малозабезпечених. Із сотні відвідувачів половина не має даху над головою. Гірше того, що нема домівки, та? Але якщо взяти, наприклад, літом, там можливо є такі температурні умови, що можна піти десь поїхати там в село, десь помитися, десь або тут на озеро десь поїхати, помитися. То зимою, то, наприклад, більше є проблема з тим. Міські посадовці вирішили помити безпритульних, щоб ті не відлякували гостей міста. Обіцяють, примушувати силою до бані не будуть. Проте у Львові вже є місце, де безхатченки можуть помитися і повечеряти. Це міський центр обліку та нічного перебування. Душ, умивальники та туалет. І вдень, і ввечері тут безкоштовно можуть помитися безхатченки. Не лякає людей ні бруд, ні грибок, ні сморід. Щовечора до центру приходять майже 40 безпритульних. Директор центру обіцяє, санвузол відмиють. Наразі в нас є проблеми деякі з витяжкою. Ми наступний рік запланували її поміняти, тому що через погану вентиляцію тут провітрювання приміщення йде погане. Тому це має бути капітальний ремонт, який запланований на наступний рік. Коштуватиме ремонт ванної кімнати 650 тисяч гривень. У скільки обійдеться місту нова баня, невідомо. У ратуші запевняють, недорого. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів.